Газифікація Волочиського району розпочалася ще у далекому 49-му. за сім десятків років. Усе газорегулююче обладнання небо як зносилось. Належний технічний стан газорозподільних мереж краю це питання у першу чергу безпеки споживачів. Розуміючи це, Атехманезгаз наповно реалізовує свою інвестиційну програму. Це придбання та встановлення потужного обладнання, капітальний ремонт газогонів, перевірка сотень кілометрів розподільчої мережі на предмет витоків газу та попередження аварійних ситуацій. На Хмельниччині наразі встановлюють сучасні шафові газорозподільчі пункти виключно українського виробника львівського заводу РГК Продакшн». Бішли нові технології, нові шкафні установки, газорегулюючі пункти. Цей газорозподільний пункт, який ви бачите, шафового типу він був минулого року замінений зі старого. Тепер ми бачимо якісне обладнання і зима, зимовий період. Та ділянка, яку він обслуговує до 200 абонентів. Відбулася тільки з технічним оглядом, без ніяких додаткових витрат, не було лишніх виїздів. Працює ідеально, всі тиски витримуються згідно режимної карти. У селі Писарівка Волочиського району встановили таких два шафових газорозподільних пункти: сучасне обладнання, своєрідний запобіжник перед газовим обладнанням споживачам, адже саме такі шафи захищають домогосподарства від коливань тиску природного газу та підтримують його на потрібному рівні. Вслуговати легше. Все новеньке, нема таких проблем. Якісне просте, можу з певністю сказати, що тут і двері відкриваються з двох, ну, двох сторін, можна його розібрати, підійти. Газорозподільче обладнання українського виробника львівського заводу РГК Продакшн значно дешевше. Завжди можна сконтактувати з представниками заводу, отримати консультації. Атехмельний газ на сьогоднішній день встановило вже 29 одиниць такого виробу. До кінця року ми ще плануємо встановити 41 штук. Взагалі це виходить порядка 70 газогрулюючих пунктів ми маємо встановити на території Хмельницької області. До слова, один шафовий газорегуляторний пункт вартує близько 200 тисяч гривень. Кошти на їх придбання надходять від сплати споживачами за доставку газу. А відтак саме від вчасності розрахунків залежать темпи оновлення газорозподільних мереж і обладнання та підтримка їх у належному технічному стані. На жаль, на сьогодні борг лише по Хмельницькому та Хмельницькому району складає близько 10 мільйонів гривень, а застаріле обладнання треба встигнути замінити до початку опалювального сезону. Тому лише своєчасна плата за доставку. Газу дасть можливість підготувати газорозподільну систему до стабільної роботи та гарантуватиме безпечне та стабільне газопостачання. Світлана Байдач, Володимир Паламар, новини міста.